Вітаю вас в ефірі новини у студії Олена Солоніна. Сьогодні у випуску ми вам розкажемо про таке. Вибух у Керченському коледжі. У Криму оголошено режим надзвичайного стану. У Москві затримали заступника Аксьонова. Підозрюють в отриманні хабара. 100 тисяч гривень. Сім'ї політв'язнів отримують фінансову допомогу до кінця цього року. Вибухи розстрілу у Керченському політехнічному коледжі. В результаті події 19 осіб загинуло. І за різними даними, від 37 до 52 були поранені. Що сталося в Керченському коледжі і хто виявився вбивцею – далі у сюжеті. Ні, це не мій. Це мій, та може допомога нужна? Студенти Керченського політехнічного коледжу, ще не розуміючи всієї ситуації, знімають відео на вулиці. На ньому через кожні 5-10 секунд чути звуки, схожі на постріли. Взрив був в столовій, пострадало багато людей. Молодняк то, що був в столовій. А ці кадри зняв очевидець через 10 хвилин після вибухів та пострілів. Це трапилося приблизно о півдні. Версію про вибух газових балонів майже одразу спростовують. На місце події одна за одною прибувають карети швидкої. Місць для усіх постраждалих не вистачає. Возили на общественном транспорте, возили на маршрутках, на автобусах. Скорых по два, по три человека грузили. Это и сотрудники, и дети? Дети и сотрудники. А, и что вы увидели? Людей без ног, без рук. Наразі окупаційний слідчий комітет Росії повідомляє про 19 загиблих і десятки госпіталізованих в результаті нападу в коледжі. Говорят, что это не учебка, короче, бегите все. И мы начали бежать. Вышли все в задний двор, и, короче, начали какие-то типа хлопки, либо что-то кто-то стрелял, короче, там мы говорили. И тут я смотрю, и здания со второго и третьего этажа летят стекла. Такой был громкий шум, но не было ни дыма, ничего. Кто-то ворвался, взорвали весь, все повылетали, все стекла, взорвали холл, бегали потом, бросали какие-то взрывные пакеты, потом с автоматами бегали, ну я не знаю с чем. По второму этажу открывали кабинеты и убивали всех, кого могли. Наш настоящий теракт, когда положено, как в Беслане. На місці подій працюють співробітники ФСБ, Росгвардії та МНС. Окупаційний слідчий комітет Росії повідомляє, в будівлі вибухнув невідомий вибуховий пристрій, начинений металевими предметами. Відкрито кримінальну справу перекваліфікували зі статті «Теракт» на вбивство двох і більше осіб. Окупаційна влада вже пропустила, що в інциденті винна Україна. Все зло на Кримську землю йде від офіційної української влади. Вони ніколи не скривали ненависті к нам. Делали за ці роки дуже багато нам зла. Підозрюваний у скоєнні злочину – студент коледжу Владислав Росляков. Ви можете бачити його на фотографії. Його знайшли мертвим на другому поверсі будівлі. Окупаційний слідком повідомив – хлопець покінчив життя самогубством. За непідтвердженою інформацією, зловмисників було кілька. Наразі триває пошук співучасників. Слідователі приступили к допросу свідчителів і очевидців. Ізучається відео з камер наблюдення, встановлюються всі обстоятельства случившегося. В анексованому Криму оголошено режим надзвичайного стану. Всі навчальні заклади та дитячі садки Керчі закриті. Анастасія Ісаєнкова, новини ЮАКРИМ. Завтрашнього дня в окупованому Криму оголошено триденний траур. Після вибуху в Керченському коледжі в окупованому Криму можуть посилитися репресії. Таку думку нам озвучив російський адвокат Микола Полозов. За його словами, винуватцями вибуху російська влада може призначити Україну і кримських татар. До оккупации Российской Федерации Крыма в Крыму никогда не было никаких терактов. Я убежден, что найдут и след Украины, и найдут след Межлиса. Я думаю, что, конечно, такая риторика будет, и это может послужить поводом для развертывания более масштабных репрессий, прежде всего в отношении крымских татар в Крыму. Под предлогом того, что вот они мусульмане, значит, они, возможно, террористы, а раз они с Украины, то они желают дестабилизации обстановки в Крыму. Прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила кримінальне провадження у зв'язку з вибухом у Керчі. Злочин кваліфікують як теракт, сказав начальник відділу прокуратури Автономної Республіки Крим Роман Мурачов на брифінгу в Києві. Розглядають версію створення терористичної групи чи терористичної організації. Він зазначив, що зараз не відкидають жодних версій, а СБУ їх перевірятиме.
На даний час перевіряються всі можливі версії, які оприлюднені в засобах масової інформації. Ускладнюється проведення досудового розслідування тим, що це є окупована територія та є важкість у проведенні слідчих дій першочергово. На даний час буде надано доручення Служби безпеки України щодо перевірки усіх версій. Українські прикордонники посилили безпеку на адмінкордоні з Кримом. Інформацію нам підтвердив речник Азово-Чорноморського регіонального управління Держприкордонслужби Максим Сорока. Таке рішення ухвалили через вибух на території окупованого півострова. Залучені службові собаки і основна увага – це ж приділення персоналу проінструктований щодо виявлення, викриття недопущення переміщення заборонених об'єктів, це саме стосується більше зброї, боєприпасів, вибухівки. От. Крім того, обов'язково це посилене спостереження військове і спільно з усіма правоохоронними органами. Будь-яких змін щодо форми швидкості немає, разом з тим і потік саме транспортних засобів невеликий. У Москві затримали окупаційного заступника голови Криму Віталія Нахлупіна. Про це повідомляє прес-служба окупаційного уряду. Нахлупіна підозрюють в отриманні хабара. Як повідомляє російське видання РБК, затримання пов'язане з тендерами. Чиновник курирував дорожнє будівництво в окупованому Криму. Кримський бізнесмен Ленур Ісламов каже, Нахлупін ще до окупації вимагав хабара у його транспортного підприємства «Сім-Сіті-Транс». Тоді він очолював комісію з бюджетної та економічної політики. Да, вообще любой транспорт. То есть он лез везде, в том числе и в транспорт. И в какой-то момент решил в том числе и забрать у нас маршруты. Вот почему. Нахлупин бы в жизни бы ничего не делал бы, не без согласования Аксенова. То есть это никогда в жизни такого быть не может. Это, в принципе, общие такие договорники и общий котел. Поэтому я думаю, что это борьба все-таки за пост уже премьер-министра Крыма. Поэтому, убрав Нахлупина, по идее, уже идут на дни, я думаю, дни уже по поводу отставки Аксенова. 100 тисяч гривень – таку суму до кінця року отримують сім'ї українських політв'язнів. Відповідне рішення було ухвалене сьогодні на засіданні Кабміну. Для цього з держбюджету виділять понад 90 мільйонів гривень. Як повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова, гроші, зокрема, підуть на соціальну та правову допомогу рідним політв'язнів. Ми допоможемо всі необхідні документи представити разом з родинами політв'язнів, які дуже чекають такої підтримки, як 100 тисяч гривень. І тому у нас залишилось 2 місяці для того, щоб допомогти нашим політв'язням. І я дуже вас прошу це зробити. У Держмолодь житло очікують на відновлення фінансування програми «Доступне житло». Про це сьогодні на прес-конференції заявив очільник фонду із сприяння молодіжному житловому будівництву Сергій Комнатний. Зареєструватися і стати на чергу можна, зібравши перед цим необхідні документи. Нині бажаючих понад 8,5 тисяч українських сімей. Через недофінансування цього року планують допомогти 300 сім'ям. Після рестарту у програмі запрацювали поправки, але для внутрішньо переміщених осіб відсоток допомоги від держави залишається незмінним. Для громадян, які потребують покращення житлових умов, державна підтримка становить 30%. Для внутрішніх переселенців така підтримка становить 50% від вартості такого доступного житла. Для того, щоб прийняти участь в програмі, громадянин має відповідати відповідним критеріям, тобто потребувати покращення житлових умов. Якщо ми говоримо про переселенців, то вони не мають мати у власності житла на підконтрольній території протягом останніх 3 років. Солідарність із незаконно засудженими. Кримські татари активно допомагають виконувати громадські роботи в міському парку мешканці міста Старий Крим Заремі Куламетовій. У квітні цього року окупаційний суд визнав жінку винною в публічній образі поліцейського. Куламетовій призначили покарання у вигляді 250 годин обов'язкових громадських робіт і штрафу в 20 тисяч рублів як компенсацію потерпілому поліцейському. Куламетову свою провину не визнала. Каже, після арешту її сина за перепост у соцмережі звернулася до правоохоронців за інформацію про його місце знаходження. Утім, адекватної відповіді не отримала. Мало того, що було мовчання в мою сторону, а один взагалі витащив телефон, як оказалося, підполковник поліції, і став знімати жвачку. З ухмилкою спровоцировав мене і, звісно, отримав свой адрес оскорбления с моей стороны. Каждый день ко мне приходят люди, новые и новые. Иногда бывает так, что я совершенно не знакома с этими людьми. Приходят, помогают.
вместе со мной убирают, вместе со мной уходят, ждут. Я даже не знаю ни их имени, ни откуда они приехали. Вечір пам'яті, присвячено українському правозахисникові Петру Григоренку, триває у Кримському домі у Києві. Там працює наш кореспондент Віктор Пономарьов. Вікторе, розкажи, як відбувається захід. Власне, головною подією вечора пам'яті є показ документального фільму, присвяченого Петру Григоренку. Автором фільму, автором сценарію до фільму стала кримськотарський історик Гульнара Бекірова. Сама стрічка знята за підтримки телеканалу АТР. Власне, ви можете бачити вже показ фільму для глядачів. Тут зібралося близько 20 людей, серед них і відомі діячі, зокрема голова Меджлісу Рефат Чубаров, лідер кримськотарського народу Мустафа Джемілєв, заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров, також Семен Глузман, психіатр і радянський політв'язень. Власне, по закінченню фільму відбудеться дискусія. Творча група, яка знімала цей фільм, на чолі з Гульнарою Бекіровою, буде відповідати на питання всіх учасників, всіх глядачів, які тут зібралися у Кримському домі. На цьому в мене все. Олена. Дякую, це був наш кореспондент Віктор Пономарьов з Кримського дому. Там триває вечір пам'яті, присвячений українському правозахисникові Петру Григоренку. Він виступав на захист кримських татар та інших депортованих народів за нелегальну правозахисну діяльність, розжалований радянською владою урядові та позбавлений усіх державних відзнак. Перебував у радянських тюрмах. На цьому я прощаюся з вами. У студії була Олена Солоніна. Дивіться нас по буднях і підписуйтесь на UA Крим у Фейсбуці. О 20:40 зустрічайте у цій студії Мітата Халіла з випуском новин кримсько-татарського. Гарного вечора.